мить докорінно змінити своє життя, залишити минуле і розпочати все спочатку у незнайомій країні. Як же зробити ось такий вчинок так поступово і комфортно, знає гостя, яка вже з нами на зв'язку. Це Світлана Циганова, психотерапевтка. І, звичайно ж, ми хотіли би дізнатися, пані Світлано, вітаємо вас, як же зробити так, аби люди менше зусиль витрачали і щоб їхнє перебування за кордоном було кращим, аніж могло би бути, якби вони приїхали і отак пірнули у все незнайоме. Доброго дня, Юля. Я перш за все дуже вдячна за можливість поспілкуватися зі своїми співвітчизниками, бо дуже сумую за Україною. А також любі телеглядачі та слухателі, я перепрошую за мою українську мову. Я видаю перевагу розмовляти коректно та по-справжньому, а я ще тільки в навчальному процесі. Так що не зважайте на мої помилки, будь ласка. І щодо питання адаптації в Європі та інших країнах, які люб'язно зараз прийняли українців, то адаптація до інших умов зачепила нас усіх. Та не тільки тих, хто приїхав, а тих, кого стосується війна. Не тільки тих, хто залишив домівку. І коли я питаю, на що схоже ваш стан зараз, то мені люди кажуть і відповідають, ніби ти відчалив від одного берегу і залишився там, залишилось усе твоє життя з усім цінним для тебе, усе, до чого ти звик, і ти ніби знаходишся у човні і не бачиш іншого берегу, куди приставати. Або якщо ти навіть бачиш, то його контури зовсім незнайомі. Ну, це жах, знаєте, це така невизначеність, яка не дає можливості тобі таки десь залишитися і причалити, як то кажуть. Ну, для нас це така можливість почуяти, чи як це, що немає ніякої стабільності насправді в житті. Немає ніякої стабільності, ти як на льдині. І то дуже важливо відчувати себе у цьому човні. Що ти взяв з тієї житті у цей човен? Що з тобою пливе зараз? І я кажу, якщо ви є в тому човні, то це вже перемога. Тому що ви є. То будьте вдячні собі за те, що ви рятували себе і, мабуть, ваших рідних дітей і діточок. І як це була найважливіша причина, чому люди покидали домівки. Але ж більше людей відповідають, що вони не відчувають себе навіть у цьому човні. Навіть у човні не відчувають, нічого собі. А чому, пані Світлана? Не відчувають себе живим, тому що усе, що як вони визначали себе у мирному житті, воно залишилося там. І з цього моменту ми починаємо з ними працювати. Тобто, по-перше, це їх емоційний стан. Да? І я в своїх консультаціях розповідаю об ознаках і наслідках критичного стану, як то забудькуватість або нездатність зосередитися, тривога, немає бажання спілкуватися з другими людьми і деякі інші. Щоб людина зрозуміла, що це не вона з глузду з'їхала, а що це дуже природньо для такої ситуації. І причина цієї емоціональної нестійкості ще одна. Чоловік не може керувати і контролювати те, що відбувається, бо майже немає картинки майбутнього. І невідомо воно, так, пані Світлано? Тобто це майбутнє розмите, чи його взагалі немає? Взагалі немає. Для більшості з нас взагалі немає. Ну, я нібито. Так. Насправді воно є. Бо ще дві причини, чому так. Це неробство, відсутність всіякої діяльності і непричетність. Тому що ми маємо величезну диру у серці і близьких людей, яких ми залишили там. От.
І частина, бо велика частина наших думок в Там. Україні залишається. І тобі ж питання номер один: як я можу бути причетним до того, що відбувається в моїй країні? Це дуже заспокійлива праця. Для мене, наприклад, я працюю з пораненими онлайн і також з нашими бойцями, які збираються на фронт. То я маю великий досвід з 2014 року. Я виїздила на фронт майже 4 рази і працювала в нашій обласній лікарні. Усе це весь цей час. З 14-го по цей день. І навіть коли я путаю слова українські, англійські, німецькі, тепер уже все перекрутилося в моїй голові, то я перепрошую. Я працюю з бійцями і приїду домой, то теж працюю у лікарні. Так, пані Світлано, а скажіть, будь ласка, справді, от це дуже складний стан зараз у людей, які перебувають за кордоном, їм немає до чого йти, і вони не бачать майбутнього ніякого. Тобто вони ще там не залишилися, із України не поїхали, нібито, так? А скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином їм допомогти? Чим саме ви зараз можете їм допомагати? І ось як проходить та робота, з якою ми могли би звернутися до тих переселенців, які потерпають, які страждають, які, можливо, не можуть звернутися до психотерапевтів, але вони мають надію на те, що буде все добре з ними? Можуть, це ж насправді можуть, бо це теж частина мого волонтерського проєкту. Працюю не беру гроші за це. Консультую тих людей, які потерпають емоційно. То я ж повернуся до питання причетності: як ти можеш допомагати своїй країні? Тому от будь-які грошові перекази, то це все найлегший путь. Наприклад, мої сусіди, вони з Николаєва, це подружжя. Жінка, вона що робить? Вона допомагає місцевим переселенцям, бо вона знає усе, де можна взяти, віддати, запросити допомоги і так далі. А її чоловік, він кожен день сперечається з росіянами, то розповідає оцю руська рулетка, чи як вона там зветься, онлайн, і розповідає про справжню ситуацію, як така інформаційна допомога людям, які знаходяться у інформаційному вакуумі у Росії. Хто чим може допомагає? Хто чим може? Ця причетність дуже підстраховує, коли ти знаходишся у емоційній ямі. Причетність, то це перше. І далі я вивела таку формулу стійкості. Вона складає з двох частин. І я дуже пропоную бути уважними до цього зараз, що я скажу. Вона складає з двох частин. Перша звучить, як я впораюся, так? І друга, що мені допоможе і що не допоможе. І зараз я пропоную звернутися до свого досвіду, тому що така ситуація, як зараз, ну, мабуть, не точ-точ така, але ж стресова ситуація у кожної людини в житті вже була. Трансформаційна ситуація. То спитати тоді, таке концептуальне посилання, завдяки чому я впораюся? Мабуть, іди там з гордо піднятою головою, як Марія Антуанетта на ешафот. Так? Тобто щось таке, що мені тоді концептуально допомогло впоратися з цією ситуацією. І далі безпосередньо, які шаги це були. Що мені точно поможе, а що точно не поможе. Якщо буду лежати, відвернутий до стінки, якщо буду там вживати алкоголь, якщо буду нічого не робити, якщо я буду прокрастинувати, я пам'ятаю, що це мені не допомогло. А що допомогло? Спілкування допомогло.
Коли я звертаюся за професійною допомогою, допомогло. Вівчання допомогло, допомогло допомагати другим людям. У кожного має бути своя формула. Тобто я впораюся і завдяки чому я впораюся. Пані Світлано, такі цінні поради від вас звучать зараз, а вони мають той зміст, на який потрібно спиратися. І вони допоможуть і тим людям, які тут залишаються в Україні. Тому що це теж такий досвід, Так. який ніколи ми не переживали, і це те, що потрібно мати як за основу. Пані Світлано, а скільки часу повинно пройти, аби людина стабілізувалася? Чи там, чи тут, чи взагалі будь-де вона знаходиться? Стабілізувалася в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Знаєте, це дуже-дуже індивідуально, але ж над цим треба працювати. Тому що якщо це буде дуже повільно, воно затримає час. А над цим треба працювати. І працювати, більш за все, інвентаризувати свої цілі і свої здібності. У моєму човні, що є? Що я взяла з собою? Інвентаризувати свої професійні здібності, чим я можу бути корисна зараз для своєї держави, для своєї родини і у цьому колі, в якому я зараз опинилася. Бо корисність і українського Визнання. визнання, яке ми здобуваємо, коли ми робимо щось корисне, це найперша потребність людини. Потреба. А пані Потреба. Слано, багато людей, які опинилися за кордоном, не хочуть вчити мову. Їм вона просто не дається. Хоча в інших умовах, можливо, за бажанням вони б її вивчили швидше. Іноземна мова чомусь стає такою серйозною перешкодою для того, щоб залишитись в країні і продовжувати спілкуватися хоча би на тому рівні, на розмовному, на якому ви могли би це робити. Чому саме Я так? вважаю, що спілкування, соціалізація – це дуже важливо для вирівнювання емоційного стану. То, мабуть, люди не хочуть вивчати іноземну мову, тому що недостатньо мотивовані для цього. Робити без мови немає ніякої можливості в Європі і спілкуватися теж. То треба вчити її навіть Натомість, через не хочу, так, пані Світлано? Як її вчити? Через не хочу себе заставляти постійно, змушувати. людина мусить відповісти на питання, навіщо мені її вчити. Якщо він отримає сенс для себе, то він буде. Якщо не отримає, то не буде вивчати мову. Я Так. знаходжуся у полі, де люди потребують, але нам не дають можливості. То ми вивчаємо мову по приложенням. Самі. Самі, так. І це теж дуже підтримує. Тому що кожен день ти маєш прогрес будь у чому. Навіть тоді, коли ти навчаєшся, прогрес дуже підтримує теж. А як Що ти стати, пані не Світлана? очікуєш. Так. Так. Переривається трошки зв'язок, але все одно ми вас чуємо і бачимо. Це найголовніше. Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, як стати своїм у чужій країні, щоб тебе прийняли, щоб дали тобі можливість показувати всі свої реалізовані здібності, які ти вмієш, знаєш і можеш бути корисним і для тих людей, і для тієї країни, в якій ти опинився? От наскільки це важливо для кожного? От ви вже казали, що це дуже важливо, так? А як стати своїм? Це дуже складне питання, Юля, тому що в першу чергу для інтелігенції це практично неможливо стати своїм, тому що соціальні шари верстви не перехрещуються, так? Але людина завжди може стати корисною. Як працювати? Працювати в опорі на свої здібності. І я бачу людей, які це теж такий шлях бути корисними потім для своєї країни. І коли вони роблять як stage back,
шаг назад для того, щоб вивчати краще мову іноземну. Так? Наприклад, якщо я маю вищу освіту, то я піду працювати десь там офіціанткою в ресторан, але я скоріше адаптуюсь до нового суспільства. І досвід, моя знайома пішла робити на кухню і каже, що я всю життя, все моє життя різала овочі не так, як мене навчили зараз, то я дуже швидко це роблю зараз. І це такі маленькі крапління, але ж це теж новий досвід. Я бачу, як люди організовують свій простір навколо домівок. Це дуже акуратно, естетично, то я беру це до себе і я відновлю це у моїй країні. Пані Світлано, мені здається, що справді у нас такий людський потенціал, дуже він щирий, український. Ми багато де можемо пристосуватися і багато чим можемо допомогти і навіть іноземцям також. Можемо показати себе і з кращого боку, і взагалі навчитися багато чому іншому. І от як ви прикладом показали свою знайому, яка навчилася різати овочі не так, як колись, так? Тобто вона вже бачить той стимул, який для неї маленький, так? Але вона його побачила. І дуже добре було б, якби люди бачили, для чого вони роблять це все, як вони живуть, що вони можуть корисного брати для себе. Це так, дуже... Так, це стимул і це мотив навчати, вивчати мову тому числі. Пані Світлано, наостанок хочеться почути від вас рекомендації загалом. От ви вже багато чого сказали протягом нашого ефіру для тих людей, які переїхали. Ви постійно з ними займаєтесь, постійно працюєте. У вас величезний досвід. Чого не вистачає? На що треба спиратися? Найголовніше, найважливіше для тих людей, які поїхали. І для тих, хто, можливо, ще збирається поїхати. Отеж, вертаємося до прикладу з човном. Та пристань на іншому березі, до якого ми йшли, її більше немає. Куди чіплятися? Де буде моє потрібне місце? Як рухатися? Я хочу зараз ще одну таку техніку дати, яка допоможе відповісти на це запитання. І це запитання не має бути поверхні. Треба пернути і вивчати свої потреби для того, щоб відповісти на це питання. Що залишиться нереалізованим, якщо зараз усе закінчиться, прямо сьогодні? Якої мети не буде досягнуто? Ким ви не станете, якщо ви помрете, або щось таке дуже зміниться в вашому житті? Що класного ви не зможете зробити? Номером один, в якої сфері ви не зможете стати, якщо життя прервалось навіть зараз. І почути, у якій сфері, у якій тімі буде найбільш енергії про це. І в тому напрямку треба дивитися. І я ще попрошу продовжити фразу, саме надихаючи у цьому загубленому можливість. Яка можливість в мене зараз є завдяки тому, що я опинився в такій ситуації? Можливість створювати і яка можливість залишити слід на землі? І я дуже-дуже пропоную своїм слухачам зараз. Насправді війна нам дала таку нагоду задуматися над важливими речами. Що дійсно важливе, що я не зможу забрати з собою у труну. Розумієте, що тільки приковує та обслуговує, для обслуговування цього потрібно дуже багато енергії. І от на цьому важливому зосередитися, на своїх людських та цінностях. Майже це дуже хороша платформа для лічностного росту. От зараз, коли все матеріальне становиться не так важливе, як до того, то я рекомендую вчитися, спілкуватися з людьми, допомагати і бути вдячними собі, своїй країні та той країні, яка вас зараз приймає.
Я вам дуже дякую, пані Світлано. Світлана Циганова, психотерапевтка, була з нами на зв'язку. Просто щиро дякуємо за такі чудові поради, за той зміст, який ви дали кожній пораді. І справді, якщо люди прислухаються, замисляться і будуть робити те, про що йшлося сьогодні, то вони зовсім інакшими будуть людьми і інакше себе почуватимуть і в іншій країні. І тут, якщо вони залишилися в Україні, це справді цінні поради для нас, для всіх на кожен день. Особливо в таких ситуаціях, в яких ми зараз усі опинилися. Тож, щиро дякуємо вам. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Можливо, повернетесь до України і тоді вже побачимось наживо. Дякуємо вам, шановні глядачі, що були сьогодні з нами. Дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш» у понеділок, вівторок, середу, четвер та п'ятницю о 13:30. До побачення.